Хтось каже, що в Україні паралельно існує дві реальності. Реальність війни, смертей, окупації і реальність звичного побуту. Штовханини в супермаркетах, бенкетів та дискотек. Про те, як ми переконались на передноворічних вулицях Луцька, війна на Сході у свідомості та думках майже кожної людини. Тому і найбільше, найголовніше побажання на рік прийдешній – побажання миру. Але саме основне, нам треба миру в країні. Буде мир, буде все. Миру очікую, щоб був мир. Всього-всього, всім доброго миру, щастя, здоров'ячка. Щоб всі були здорові, задоволені і щоб закінчилася війна. Щоб наші хлопці повернулися додому. Оцього ми очікуємо всі, певно. Насамперед, я очікую миру для країни. Це те, що нам всім дуже треба. Якогось спокою, впевненості в завтрашньому дні. Щоправда, окремі наші співрозмовники підкреслюють, що мир за будь-яку ціну нам не потрібен. Потрібні звільнення окупованих територій, цілісність кордонів та перемога. Здійснення мрій для країни – перемоги. Не миру, напевно, все-таки, а перемоги. І, напевно, чогось такого доброго, що всім хочеться, хто про це мріє, хто про це думає, навіть якщо і не думає. Найважче говорити про майбутнє, навіть про найближче, нашим співгромадянам поважного віку. І побажання їхні прості і земні. Їм би пенсію більшу та ліки безплатні. Найперше – це щоб було здоров'я. В такому віці, як ми хочемо, щоб нам безплатно були ліки. 82 роки. Пенсія низька. Ніхто нам не допомагає. Дайте нам безплатні ліки для пенсіонерів, які вже проживають 80 років. Щастя, здоров'я і більшу пенсію. Не оминули увагою наші респонденти і наступні президентські вибори. Адже своєрідне інформаційне божевілля довкола них уже триває. І тут важливо... Не зійти з ума, з розуму на президентських виборах, не вестися на мир любою ціною і йти вперед далі. А ще дехто чомусь розраховує не на власний свідомий вибір, а швидше має надію на певні містичні сили, що дадуть нам мудрого поводиря. Моя думка, я ще не бачу такого мудрого, але надія, як то кажуть, має бути надія. Надіятися треба, завжди треба надіятися на краще. І я думаю, що ми, українці, гідні того, щоб була та людина, яка би повивела нас з цього всього, надіємося на це. Так само більшість лучан не оминає увагою тему здоров'я. Адже буде здоров'я, то й з ворогом можна боротися і владу обирати. Для країни миру, для Луцька процвітання, діти, щоб здорові були, мої і всієї України. Здоров'я собі, і близьким. Щоб здоров'я було, це в основне не тільки в мене, а в усіх наших людей. А в країні взагалі? А в країні хочеться миру і спокою. І для того, щоб мир був і спокій, не тільки залежить від влади, від нас усіх. Значить, треба починати з себе, а потім думати, так сказати, за країну. Країна наша найкраща. І якби мені хтось сказав, що в другій країні будуть вареники летіти в рот самі, я сказала би ні. Моя країна – Україна і моя рідна Волинь. У новому році все-таки хочу побажати, щоб менше було таких критичних ситуацій в країні, і якоїсь процвітання, і економічної стабільності, і здоров'я всім. А будемо здорові, потрібно й про гарний настрій подбати, посмішок, радості додати нашим обличчям. Щоб в країні краще жити було. Веселі були, радісні, бо зараз радості нема на очах, в людей. Підсумовуючи побажання лучан, ми теж бажаємо українцям та нашим глядачам-волинянам мирного неба, крицевого здоров'я, мудрого політичного вибору, достатку та благополуччя. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.